Площа цього бомбосховища – понад 100 квадратних метрів. Раніше воно перебувало на балансі одного з миколаївських підприємств. Після закриття заводу бомбосховище перетворилось на звичайний підвал. Мешканка будинку Катерина розповідає, що тут було багато сміття, а лаз та другий вихід завалені. Попри це, з початком війни люди почали використовувати укриття за призначенням. Да. Особенно в начале войны и, в принципе, во время войны, да, очень много приходило людей и с маленькими детьми, и приносили подгузники, и у нас тут стояли просто камни, а на камнях лежали доски, и сверху одеяло там, баклажки стояли рядом, ну, как могли, выживали тут. То есть тут даже туалета не было. Добровольчий загін приступив тут до робіт більше місяця тому. Вивезли мусор, да, сделали временный свет. Сразу занесли жильцы воду, занесли сюда диваны свои, чтобы можно было как-то находиться. Ну а потом начали уже проводить работы по отбиванию, когда успокоилось, провели новый свет красивый, чтобы было, чтобы были розетки, чтобы было здесь питание, чтобы они могли здесь находиться. В загоні 14 людей. Сюди вони приходять по черзі в залежності від вільного часу. Задачі розподілені. Є штукатури, електрики, інженери та представники інших професій. То у нас получается так, что когда война началась, все взяли оружие, каждый на своем посту. А затем, когда наше подразделение добровольческое сдало оружие, а нас в армию не берут, но мы понимаем, что мы сидеть дома не будем, и мы приняли решение, что надо делать то, что надо делать. А самое необходимое сейчас – это защитить семьи наших бойцов, которые защищают нас на фронте. Освобождают Украину. Поэтому мы поняли, что реально помогая их нашим семьям, мы помогаем им. Крепкий тил, крепкая армия. Це перший об'єкт бригади. Зараз ремонтні роботи виконані на 60%, розповідає Олег Кричун. Вивезене сміття, прокладена нова електропроводка, повністю відбудований лаз, який веде на зворотній бік будівлі. Он был завален повністю. Його не було. І вообще не було вот этого строения не було. Это уже мы построили. И сейчас идет процесс, делаются решетки и крыша на него. Тут мы накрыли временную крышу. Триває штукатурка стін. Всі елементи зі стелі, які могли відвалитись, відбили. Металеві частини перекриття покрили ґрунтовкою. Гроші на матеріали збирали самі представники добровольчої бригади. Костянтин Сизов звернувся за допомогою до своїх закордонних знайомих, які допомогли. Хоча там ну, не такі вже великі кошти, але це нам дало змогу закупити дроти, кабелі, матеріали для штукатурки, помпу фекальну, тому що ну, туалет розташований нижче рівня поверхні. На облаштування бомбосховища лавками, нарами та іншим необхідним добровольці подали запит на грантову програму. У міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення розповіли, що в місті налічується близько 200 бомбосховищ та 500 тимчасових укриттів, тобто облаштованих підвалів. Закінчити цей об'єкт добровольці планують протягом місяця. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.